Отже, як бачимо з матеріалу, ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. І в цьому сенсі нас уже готують і цивільне населення до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Ми маємо бути готові. Отже, що має знати цивільне населення в разі ядерної небезпеки? Як захистити себе від цієї радіаційної небезпеки? Ми зараз поговоримо з гостем нашої студії Анатолієм Чумаком, директором Інституту клінічної радіології, доктором медичних наук. Вітаємо вас, пане Анатолію. Вітаємо, пане Анатолію. Дякую. От у нас є така імпровізована тут аптечка, так, на випадок ядерної безпеки. Тут є і правильні препарати. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, що тут? Значить, давайте спочатку такий невеличкий затакт зробимо. Яка існує небезпека внаслідок ядерної катастрофи? Це дія радіації, насамперед, і цих дія радіоактивного випромінювання і дія елементів радіоактивних, які можуть потрапляти в організм людини. Одним із таких елементів, особливо небезпечних, є радіоактивний йод, його ізотопи, кілька ізотопів радіоактивного йоду, який може попадати шляхом вдихання або із продуктами зовнішнього середовища, чи з молоком, якщо пройшовши цей харчовий ланцюжок. І в чому полягає його небезпека? В тому, що йод є складовою гормону щитоподібної залози. І через це, а оскільки Україна характеризується в основному недостатністю йоду по всій екологічного, то щитоподібна залоза жадібно поглинає йод, їй байдуже, який він радіоактивний чи не радіоактивний. І от для того, щоб запобігти оцей вплив радіоактивного йоду, проводиться йодна профілактика. Це йодидом калію, таблеточки 125 міліграм, достатньо для дорослої людини до 40 років, щоб заблокувати її щитоподібну залозу. І радіоактивний йод уже не має куди сісти. Пане Анатолію, давайте зупинимось на цьому місці. Ви сказали такі дві речі. По-перше, назвали препарат, по-друге, назвали вік до 40 років. Це означає, що людям після 40 років взагалі не потрібно вживати жодних препаратів? Абсолютно правильно. Через те, що йодна профілактика у людей старше 40 років проводиться тільки при загрозі дуже високих доз радіоактивного йоду, які практично неможливі в даній ситуації. А щодо ліків, які ви тримаєте? В аптеці їх немає. В аптеці їх дійсно немає. Вони і не повинні бути в аптеці через те, що ці препарати заздалегідь роздаються у регіони, так звані зони спостереження атомних електростанцій чи інших атомних об'єктів, які це 30-кілометрова зона, і вони мають досить тривалий термін зберігання, десь до 5 років. І в разі настання оцієї надзвичайної ситуації організується роздача населенню цих таблеток. А як відбувається ця роздача? Тобто ми ж вже бачимо, що відбувся викид, наприклад, і людям вже небезпечно виходити на вулицю. Ні, я думаю, що, по-перше, саме головне, і це для всіх дуже важливо, не треба користуватися слухами, що хтось є. Для цього повинно бути офіційне повідомлення ДСНС, я думаю, у нашій країні буде. І це повідомлення буде доведено до органів місцевої влади на місцях. І вони вже повинні, в них є в процесі підготовки, взагалі в повсякденному житті, були тренування, були плани, як організувати. Ну, напевно, будуть якісь пункти роздачі, можливо, подвірний обхід буде. Тобто це в кожному конкретному випадку буде вирішуватися конкретно. Тобто потрібно чекати цього сигналу від місцевої влади? Тільки. І приймати тільки по сигналу. І тільки один раз. І не заздалегідь. І не дуже після. Тобто потрібна одна таблетка, яку видадуть в дозуванні 125? 125 міліграм. Це дарницький... Для дорослого. Для дорослої людини. А якщо це монастирищенські таблетки, там є 250 міліграм, то там півтаблетки. Пане Анатолію, одне дуже важливе запитання. Від багатьох людей, таких як я, які мають хронічне захворювання щитоподібної залози, і яким взагалі препарати йоду протипоказані, тому що для них вважають,
намагаються вживати йод, це все одно, що підливати масло в огонь. Це з одного боку. З іншого боку, їхня щитовидка, я так розумію, ще більше буде вразлива до потенційного викиду радіації. Тобто, що робити людям, які мають хронічне захворювання щитоподібної залози у разі радіаційної загрози? Чи слід приймати якісь препарати? Все-таки, я думаю, що ні, не слід приймати препарати. Треба просто обмежити контакт із зовнішнім середовищем, так сказати, укриття. Це маски, це вологе прибирання, і, звичайно, що тут ризик буде. Ви сказали, що от ці препарати радіаційні, вони вважають через дихальні шляхи, так? Тобто, і в дихальні в тому числі. Щитовидку треба чимось, знаєте, як ми приходимо на УЗД, і нам спеціальний комірець дають від щитовидки. Від радіації це не допоможе, так? Розумієте, це ж іде засвоєння препарату, він попадає всередину. І це щит, там, свинцевий чи якийсь, він не захищає. Пане Анатолію, ви сказали про дозування, про те, що є таблетки 250 мг і 150 мг, але це ми говоримо про дорослих. А як бути з дітьми? Тому що от є така інформація, що дітям потрібна менша доза, там 32, наприклад, міліграми. Відповідно, ці таблетки тоді діляться, там, якщо її можна, допустимо, розділивши її на 4. Тобто оця таблетка, оцю яка таблетку. 120 мг. У мене це чисто демонстративно, я не можу вам зараз її розламати. Таблетку. Дефіцит, тому що? Його немає в аптеці. І для того, щоб чисто для того, щоб показати глядачам. Слухайте, а його ніколи не було в аптеці? Чи просто викупили він все? Він не має бути в аптеках. Він повинен роздаватися по регіонах. Він не випускається, власне, він, для того, щоб роздаватися для того, щоб органам. Населення його вільно купувало і самостійно, коли забажає. Власне, намагаються як на чорному ринку купити ці таблеточки? Ні, там, це не знаю, просто, 100 гривень. Мені просто знайомі фармацевти під чесне слово дали, так сказати. Добре, тоді якщо ви не можете показати, давайте розкажіть, як зробити цю дитячу дозу. Ну, дитячу дозу, якщо таблетку треба розділити пополам, чи 4, в залежності від того, який там показ. Розтерти цю таблеточку, розвести необхідною кількістю води. Якщо її ще треба, вже, допустимо, після того, як ви її поділили пополам, треба ще вдвічі розвести. Значить, треба розвести. Він, до речі, розчиняється гарно в воді. А на смак не гидотний? Трошки гидотний, але ж ви ж хитруватимете. Ви ж, коли вже ви підготуєте концентрацію, тоді ви додаєте щось солоденьке. Краще всього, вважається, що малиновий сироп, у всякому разі так американці вважають, що це найкраща добавка, яка маскує оцей неприємний смак. Пане Анатолію, а от згадайте, де вас заскочила Чорнобильська катастрофа? От тоді ви були до чогось готові? І можете згадати, які від тих часів в нас породилися такі народні міфи, що насправді захищає від радіації, з якими ми зараз боремось і яких ми намагаємось позбутись? Ну, Чорнобильська катастрофа застала мене біля Ясногородки, це за 70 кілометрів від Чорнобиля, на дачі. І, власне кажучи, всі ті... йодної профілактики ми, звичайно, не проводили. А ви тоді були в цій професії вже? Звичайно. Я був... Тобто ви орієнтувалися? Орієнтувалися так собі, звичайно. Не настільки зараз, як ми вже зараз після 30 з лишнім років у цій сфері. От. І, звичайно, що... як вам сказати? Якось... Я не можу сказати, що була дуже висока тривожність. Тривожності не було, тому що тоді, пам'ятаєте, це замовчувалося. Тоді це замовчувалося. Тоді дійшло це тоді, теж затримку. Так що, якщо, допустимо, порівнювати ситуацію, яка, не дай Боже, якщо вона виникне зараз, то люди знайдуть і сайт ДСНСу, і Мінздраву, і місцевої адміністрації. Тобто тут це буде набагато організованіше. Дивіться, але так само люди, коли йдуть в інтернет, вони ще шукають якісь альтернативні способи, щоб замінити цей йод від калію. Дивіться, у нас є з собою йод активний. Це звичайний йод. Він може бути ефективним запобіжником? Ні, звичайно. Принцип же ж полягає, йодної профілактики полягає в блокаді високою дозою нерадіаційного йоду, калій-йодиду, нерадіоактивного йоду. Блокуються рецептори, які зв'язують йод. Їм байдуже, який йод зв'язати. І тільки тоді, коли всі ці рецептори перекриті нерадіоактивним йодом,
тоді радіоактивному йоду ні до чого причепитися. Якщо взяти йодовану сіль, то там же ж місць йоду дуже малесенький. Тільки в напису, так, напевно, на пачці? Ну, напис, ну все одно. Якщо взяти до уваги, що вона ще ж повинна включитися, то це... Тобто, чи правильно я зрозумів, що в одній таблеці є необхідна доза йодіда калію, а, наприклад, в морській солі, щоб взяти цю... Пачку треба то треба пачку з'їсти, можливо, а може і не вистачить. І така сама ситуація з цим йодом, так? Це абсолютно точно. А скажіть, будь ласка, ви зазначили на початку, що на солі це робити наперед. А є небезпека якась для здоров'я, якщо пити ці препарати наперед? Так. Чи просто вони будуть вже неефективні на момент потенційної загрози? Вони, по-перше, що вони будуть і неефективні на момент потенційної загрози, і вони можуть бути шкідливими. А в чому шкода? Ну, в чому шкода? В тому, що гормональний фон щитовидки зміна. Гормональний баланс, гормональна система, це ж ендокринна система, це ж такий, знаєте, дуже тендітний і гарно збалансований механізм. І тут ми у випадку йодної профілактики ми бачимо дуже велику загрозу. Це загроза, яка потім виходить у тяжкі злоякісні пухлини, щитоподібні залози. Через це цей ризик виправданий. Ну і він досить невеликий. Але якщо безсистемно, дуже рано чи дуже пізно, це буде сприяти тому, що будуть розвиватися вузлові зміни в щитоподібній залозі, запальні зміни і так далі. Це не треба робити. Ми зараз переважно говоримо про йодопрепарати в контексті профілактики потенційної радіаційної загрози. Скажіть, будь ласка, а що ще має бути в домашній аптеці на випадок, ну, не дай Боже, що станеться на ЗАЕС? Тому що от була історія, наприклад, як росіян вивозили звідти з якимись харчовими отруєннями. Тобто, на які ще органи сильно вражає радіація, окрім щитоподібної залози? Ми будемо говорити з вами не про ті дози, які викликають гостру променеву хворобу, і це дози, які можуть бути отримані тільки десь на площадці, не дай Бог, самої станції, чи людей, які будуть ліквідувати аварію, там будуть ці загрози, там будуть ці симптоми і так далі. А про які потенційні дози ми говоримо в разі такої загрози? І як вони співставні з тими дозами, які були після викиду на Чорнобилі? Ну, дози, які більші від одного грея, це дози, які вже здатні викликати гостру променеву хворобу. Це симптоми цієї хвороби, це блювота, це нудота, гіперемія, почервоніння шкіри, то там, де вона зазнає опромінення. І, звичайно, що чим раніше ці симптоми появляються, це клінічна ознака, тим більш тяжкою можна розраховувати, що буде це ураження. А який радіус ураження? Це лише станція, чи є якась 5-10-кілометрова зона? Та ні, радіус залежить від того, яке де джерело опромінення. Саме цієї гострої променевої хвороби. Так, гостра променева хвороба, вона залежить від того, як далеко постраждалий знаходиться від джерела опромінення. Ви ж розумієте, що може бути якийсь шматок дуже високої радіоактивності, який забезпечить, так сказати, людині цей високий рівень опромінення. А може те, що розсіяне, воно ні в якому разі не дасть такої високої дози. Пане Анатолію, ви як спеціаліст з радіоактивної безпеки, ви, напевно, спостерігаєте за ситуацією на Запорізькій АЕС не лише з точки зору потенційного захисту населення, але з точки зору, що, власне, там відбувається. От ваше спостереження за діями там росіян, ви можете спрогнозувати, яка їхня мета, яка їхня ціль? Терористична мета абсолютно з самого початку. І мета кожного терориста, який застосовує радіацію із терористичною метою, це навести жах, навести страх, це і паніку. Якщо цього немає, значить терористичний акт не вдався. І з самого початку все це так і будувалося, з тим, щоб на цьому жаху, як кажуть, відтиснути, віджати станцію, взяти її під Росатом і так далі, і все зробити дуже гарно. Тобто лякати потенційно ядерною загрозою. Тільки лякати потенційно ядерною загрозою через те, що вони знають цю небезпеку. Там є ці представники Росатому, які координують, куди можна стріляти для того, щоб тримати в напрузі, але все-таки, щоб не завдати такої шкоди, яка може бути катастрофічною. Тобто ви маєте на увазі, що громади там навколо цієї Запорізької атомної електростанції дозиметрами поки не мають запасатися?
Та дозиметрами запасається ДСНС і служби, які контролюють стан і які будуть об'являти. А ви розумієте, я пам'ятаю, що в 86-му сусід по дачі поміряв, є що радіація. Ви розумієте, що... А оцей страх, це саме один із, вважається, що одним із таких дуже тяжких наслідків для здоров'я, для людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, є саме оцей психогенний вплив, посттравматичний стресовий розлад, який він ще відрізняється від того, допустимо, воєнного, що у людей виникає тривога за майбутнє, антиципація цих небезпеки, що ага, от як воно може подіяти на потомство і так далі, і тривога наростає, і все це. Пане Анатолію, як мета нашого спілкування якраз не створювати цю тривогу, цю напругу, а навпаки вгамовувати корисними порадами. Ми, нагадаю, говоримо з Анатолієм Чумаком, директором Інституту клінічної радіології, і підсумуємо наше знання. В пригоді стане пам'ятка, яку видало, зокрема, Міністерство охорони здоров'я. Це базові правила поведінки в разі радіаційної аварії. Отже, треба перебувати в укритті, у приміщенні, терміново в нього зайти, якщо ви на вулиці. Це, кажуть, найважливіша дія, яку треба виконати обов'язково. Далі вимкнути вентиляцію, щільно зачинити вікна та двері, навіть заклеїти скотчем. Увімкнути телевізор, радіо, інтернет бажано, вам треба чути офіційні повідомлення влади. Якщо ви прийшли з вулиці, не заразьте себе. Одяг треба обережно зняти, скласти в пакет, прийняти душ з милом, але не деріть шкіру. Все, що вам треба змити, на поверхні. Голову радять мити шампунем, але без кондиціонера. Допоможіть близьким зробити те саме, якщо вони не зможуть. Щодо їжі, воду пити треба з пляшок. Воду та їжу, яка є в холодильнику, також можна вживати. Водою із водопроводу можна митися. Важлива інформація, будь-які радіоактивні матеріали, які потрапляє в поверхні неві підземні води, буде розбавлятися водою до безпечних показників. Такі рекомендації надають фахівці Міністерства охорони здоров'я. Фахівці також зазначають, ось що, приймати йод для профілактики без потреби недопустимо. Це ми почули якраз сьогодні від пана Анатолія, бо це може зашкодити вашому здоров'ю. Йодна профілактика здійснюється одноразово і лише коли на це є вказівка від органів влади. Тобто вживання йоду зараз не має жодного сенсу. І ще варто додати таке, ядерно-стратегічні об'єкти будуються таким чином, щоб витримувати значні фізичні пошкодження. Також на рівні всіх регіонів щодня здійснюється моніторинг радіаційного фону, виконують цю роботу обласні центри контролю та профілактики Міністерства охорони здоров'я. Відхилення радіаційного фону від норми вони наразі не фіксують. Ну і нагадаю те, що на завтра очікується візит на Запорізьку атомну електростанцію місії МАГАТЕ, яка напередодні вирушила до України. Очолює цю місію, власне, очільник МАГАТЕ Росі. Ну і цікаво те, що сама місія складається з 13 учасників, крім Росії. Там є, здається, два представники. Це такі країни, які висловили, ну, не висловлюють якоїсь чіткої позиції щодо того, що відбувається в Україні. Це представники Китаю. Там немає так союзників України. Ну, власне, ми сподіваємося, що місія МАГАТЕ буде успішною. Пане Анатолі, на завершення хотіла би почути, якби вас запитали про одну, єдину і найважливішу пораду, якою би вона була от в ці дні? Ви знаєте, я би скористався мудрим висловом блаженнішого Любомира Гузера. Не бійтеся. Тобто страх в даному випадку – це головний ворог. Це саме головне. Це найбільше. Це те, на що ворог розраховує. І те, що буде найбільш руйнівним для вашого здоров'я. Пане Анатолі, дуже вам дякуємо. Анатолій Чумак, директор Інституту радіології, був гостем «Прямого родин плюс один». Нагадаю, що говорили ми про те, як захистити себе у разі радіаційної небезпеки. Нічого не слід вживати наперед. Всі потрібні медикаменти населенню мусить роздати ДСНС. Пане Анатолій стверджує, що їх не продають принципово в аптеках, тому не слід їх шукати. Їх вже мають, якщо так можна сказати, на своєму озброєні рятувальники. Найголовніше, що треба зробити, коли ви чуєте сигнал радіаційної небезпеки, це зайти в приміщення
приміщення, закрити вікна, навіть їх заклеїти скотчем і слухати повідомлення від ДСНС. Але найголовніша порада, яку ми почули наприкінці, не бійтеся, тому що це головна мета ворога – змусити нас боятися.